Знайомтесь, ця маленька принцеса Анастасія Лашкевич. Вона найменша учасниця благодійної акції «Добро на Різдво». Дівчинці менш ніж за місяць виповниться 3 роки, а вона активно займається іграшковим будівництвом. Хто? Це не будинок, та великий. Великий будиночок строїш? Так. О, великий, а це не дійсно, це трохи. Треба так. Настуня наполеглива, спокійна і трохи сором'язлива дитина. Дівчинка-вихованка Центру ранньої педагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець» через затримку психомовного розвитку. У нас була така проблема – непереносимість молока. Тобто, і от вже більш до року ми вже це поділили, ми вже почали лікувати. У нас був самий діагноз атопічний дерматит. І проблеми з ручками, з ножками було, що у нас тільки, коротше, не було. До чого були і масажі, були. Зараз завдяки лікарям, психологам і вихователям дівчинка відчуває себе набагато краще. Вона активна та має недівочі захоплення. Дуже любить машини, любить гонки, тобто дитячі ігри такі, мають цікавити дівчинку, в нас же немає, в нас більше, так я кажу. Гонки, десь скачки, дуже любить собак і коників. І любить їздити в машинах, особливо, коли садиш за кермо, їй цікаво все розібрати. Трактора дуже любить домашні. У мене батька трактор є, то допомагало 100%. На Різдво, розповідає мама Галина, хотіла б для Настуні не лише іграшку, а й річ, яка дозволяла б розвиватися її доні. Одну велику машину хочу, тому що машина у нас велика є. І от ми спілкувалися тут з психологом нашим, бо тому що я не завжди можу купити і розвиваючі ігрушки, бо вони дуже дорогі. І ми от говорили, що буде лучше якийсь розвиваючий чи ноутбучок, чи комп'ютер, щоб розвивалася якась іграшка для розвиття її була. Бо реально я це не можу дозволити собі, оскільки я мати одиночка, я сама виспітую, то не завжди мені можливості є. Іншими словами, Настуні потрібен планшет з розвиваючими іграми, які підуть їй на користь, переконує психолог. Якщо ви хочете здійснити мрію маленької дівчинки, шукайте інформацію, як це зробити на сайтах телеканалу «Рівне 1» та «Палацу дітей та молоді». Робімо разом. Добро на Різдво. Катерина Мункач, Артем Логовський. Новини Рівного.